la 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 la. Що змішуєш? Та залі собі вуха, чи тобі рота. Ясно, з мене така собі співачка. Як з тебе фея дінді. І не дінді мені тут, бо я підбираю пісню під весільний танець. І що? І хто він? Він вінер. В усьому. І фокус в мене. Є в мене навушники, і є в мене кільце. Ого, це обручка? Угу, буду навушникам пропозицію робити. Дивись, вдягаю собі обручку на навушники. Вдягла. Все по-чесному, бач? Угу. Тримаються надійно. Я її собі ховаю. Кулачок сховала. Сховала в кулачок. Тепер раз, два, три. Не хоче заміж. Нема. А так. Раз, два, три. Ого. Ого, це було на наступній перевірці на вірність, коли наречений зізнався в коханні мені. А його дівчина біля монітору вперше сказала стоп. Вперше в нашій програмі. Щоправда, стопом не закінчилось, там після того таке почалось. Угу. Ого. Симпатичний хореограф. Знаете, как на свадьбе есть такая игра, когда в бутылочку попадают ручкой? Поставить не тільки весільний танець. Ви сьогодні перевозбуджений, що случилось? Це того, що невеста не приїхала? Ні, це ви мене заводите. Хороше начало, просто. А й всі крапки над «і». Ви мені зможете ногу на плечо закинути? Якщо це перевірка на вірність. Все, я не можу. Мальчики, ти стоп или не стоп? Да, наверное. Сьогодні мене чекає зустріч з відчайдушною дівчиною, 26-річною Валею. Ой, какая ты крутая. Это ты не модель случайно? Ты так крутяшно выглядишь. Мы с тобой вообще как сговорились сегодня, да? Да. Дресс-код у нас с тобой. Шаленна Валя вже 3 роки зустрічається з 30-річним шаленним Максимом. Чому шалені, скоро зрозумієте. Хтось уже на минуточку жене? Да, он мне колечко подарил, сделал предложение. Так романтично было. Как он, кстати, тебе сделал предложение? Прямо интересно. На самом деле это было неожиданно для меня, но все очень просто. Ну, мы часто там сериальчики сидели, любим смотреть такое. Дома? Да. Пили там шампанское. Продолжайте движение. Дайте секунду, извини. Он вытащил розу. Я ее смотрю, а на ней раз и колечко. Я опонарела. Просто в розе прямо колечко? Да, так на стебельке. На стебельке? Да. И я такая... Какая круто, слушай, ну красиво же. Коротше, Максим – романтик. І квітами Валю балує регулярно. А що ж тобі тоді, извините, не нравиться? Серйозний такий шаг. Раз, але поїдався, ти замуж виходиш. Да. Да. І як-то вот, як завжди, короче, у дівчинок є якісь підозріння. І от я хочу їх розвіяти, щоб моя душа була спокійна. Так, за 2 місяці у них весілля. І шалена Валя готова ризикнути майбутнім шлюбом. Блін, я боюсь, насамперед, цих всіх проверок. Сніг ушов і прийшли ями. Я, насамперед, боюся, чим проверок перед такими рішаючими моментами, типу свадьба. Тому як відповідальність страшна. А ти безстрашна? Ні, я, насамперед, теж дуже боюся. Вот, понимаєш? Я просто забираю себе реально, щоб не це... Не рыдать? Не выдать, что я затеяла такую ерундюшку. А, кстати, он телек смотрит, он там меня случайно не может узнать? Поэтому я и спокойна, что телек мы как раз-таки не смотрим. Не смотрим, ага. Тож Максим зараз и не здогадується, який стрём назріває. Сейчас конкретно готовим зал, готовимся к танцам. А, у вас будет свадебный танец? Серьезно? Да, хотим поставить такой прикольный. О, это красиво. А от чи красиво закінчиться перевірка на вірність, залежить... Нашою легендою я гнучкий хореограф, який буде ставити нашим героям весільний танець. Щоправда, пілон я бачу вперше, тож верчусь як можу. Що? Поламалась. Але маю виглядати переконливо, бо сьогодні у цей денс-студії буде таке... Пардон. Що отримати по макітрі може не тільки оператор.
Пардон. А замовниця перевірки Валя вже давно тут, схована в кімнаті адміністрації студії. Як ти? Настроєна? Ну, знутрі тіліпають все, не знаю. Так, її реально тіпає, адже на кону на хвилиночку весілля. Але готова за всім спостерігати по нашому монітору. Помни про самое главное, про слово «стоп». Если что, ты можешь все остановить, потому что у тебя на кону реально очень серьезный выбор. И тогда мы даже не знали, насколько серьезный. Что? До приходу Максима 20 хвилин. Остання перевірка прихованих камер. І ми готові дізнатися, вірний чи невірний вже майже законний чоловік Валі. Крис, приготовься, він підходить. Come here, boy, boy, can you get it up? Come here, boy, boy, is your big enough? О, как интересно. Здравствуйте. Бачу, як Максим розплився в посмішці. Сегодня ваш тренер я. Потому что ваша Даша, наш чудесный тренер, уехала на соревнования, я была девочка под ней. Так, у наших героїв вже було два заняття з Дашею, яку ми попередили про заміну. Тому сьогодні я, Крістіна, танцюю з вами. Ну, я Максим. Я, собственно, невеста. А, позвоніть, да? Угу. До цього дзвінка ми були готові. Говори спокійно, поняла, щоб не напрягся. Спокійно, Валь. Алло, Кіця, ти де? Я на роботі немного задержалась. Валя з переляку наче стовбець проковтнула. Мені тут просили задання одне зробити. Ладно, я зрозумів. Так а коли ти будеш? Але Валя каже, що не прийде. І Макс може зараз просто відмовитись від тренування. Ладно, давай, пока. Пока. Ну, похоже, да, ми сьогодні самі танцюємо. І пішов в роздягальню. Цікаво, що навіть не вагався. Фізкульт, привіт. Ви готові? Yes, of course. Хорошо. Ну, до танців бачу готовий. А чи готовий до наших провокацій? Представьте, що я ваша невеста. Прикольно. Покажіть, що ж ви там з Дашою вже зробили, щоб ми далі двигались. Там щось було, типу, під вальс. Ну, школьний такий випускний, більше. Але Макс так либиться, наче йому пофіг, що наречена не прийшла. Може, якийсь, ну, щось з оригінальнічати. Ви хочете якусь ізюминку вставити, так? Да. Хорошо, придумаємо. Зараз немножечко розомнемося. Становіться сюди. Мы можем сделать танец и на пилоне. В принципе, я понаблюдаю, понравилось. Я когда зашел, да. У вас есть одна чудесная, прекрасная. Валентина? Валюха. Валюха? Ну, суровый мужчина, я вам скажу. Здається, для Валі це новина. Макс вже не знає, що вона це бачить. Починаємо розмінку. В свадебному стилі. Ну, раз уж у нас свадебний танец, ищемо свидетеля. Та він вже десь п'яний валяється. Так от, де він? Де ж він? Пробиваємося к свадебному Окей, столу. Прос. За олів'єшечкою, за огурчиками. За огурчиками амплітудно пробиваємося. Щось це не дуже схоже. Ви їдіть олів'є і огурчики, я не розумію. Говоря, немного голодний, ну просто по тренувальнику не можна кушати. Хороше начало, просто. Тепер поділимо движення бедрами. Знаєте, як на свадьбі є така ігра, коли в бутилочку попадають ручкою? Знаєте? Не, не слышал. Это самый любимый свадебный конкурс. Серьезно, вы не знаете? Нет. Вот представляете, что вот здесь вот у вас стоит бутылочка, вот тут у вас привязана ручечка на ниточке, и вам надо попасть. Что вам мешает? Мотня. У вас прикольный смех. Да, спасибо. Не то, что у моей Валюхи ржет, как лошадь. Не найкраще відкриття для Валі напередодні весілля. Пробуємо попадати. А в мене трьохлітрова бутилка. А у вас пазик! І ви попадаєте, видимо, бревном таким. Ну, це бревно, це моя Валька. Що за откровення? Чужій дівчині. Ви готові? Готов, я завжди готов. Що ви кулаки зібрали? Да, це не кулаки, це я. Мені просто хочеться взяти і показати некоторые движения, которые ми вивчили з Дар'ї. Да, такі. Що відбувається? Помню, що дуже прижимав. Мені що надо зробити? Вона говорила, дуже прижимав. Дуже. Потім наклоняй. Що це було? Зізнаюсь, я збита з пантелику таким натиском. А ви сьогодні перевозбуджені? Що случилось? Це того, що невеста не приїхала? Ні, це ви мене заводите. Та я вас заводжу. Давайте я виключу завод временно. Що за гіперактивність? Гормони перед весіллям?
Але перевірка триває, тож вмикаю музику і вперед. Я вам пытаюсь давать простые движения. Я понимаю, что у вас мало времени, вам надо быстренько все выучить. Кстати, а вы мне сможете ногу на плечо закинуть? От зараза! Сорі, жіноча солідарність. А може бути, Валя пусніше вам ногу на плечо? А може, давайте ви попробуєте? Ні, слово просто. Ми попробуємо, но ближе к концу урока. Так замечательно. В принципі, я в такому шоці, як і наша героїня. Навіть забула, що збиралась показати. І тоді я не знала, що попереду буде взагалі повний треш. Що? Урок триває, а я чекаю влучного моменту для наших провокацій. Раз, два, три, чотири. Забираєте яблучки, бросаєте в корзину. Ай, два, три, чотири. Я хочу, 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 хочу ту малу. А я думал, я не умею танцевать. Мы теж так думаем. А я думал, я не умею танцевать. Все можно, Рей, хорошо. Тренере, да. Ну кто ж себя еще похватит, если не вы? Итак, еще ножки. Засмущали тренера? Чуть-чуть. И хитро мне подморгнул. Хочу вам предложить фишечку. Давайте немножко удивим ваших гостей. У вас будет попурри, под которую будет танцевать. Кто будет? Это не еда. Попурри – это нарезка музыки, под которую будет танцевать. А я думал, нарезочка. Нарезочка, нарезка. Колбасочка. Я просто голодный, а вы все время, вот у нас как-то разговор идет к еде. Я боюсь говорить слово «нога», потому что сейчас я буду забрасывать ногу, а мы будем не играть, как мы летаем. А ось и наближаемся до первой провокации. Две слова вот так вот. Забрасывает ногу. А я правша. А я левша. Не, ну мне лучше правой. Давайте как-то... Будет правой. Так можно. Да, хорошо. И хорошо. Тут держите. С этой невесту держать. Так, все, пока. Щось майбутнє наречений зовсім розійшовся. І для Валі це вже перебор. Вже навіть не зрозуміло, хто кого зваблює. У нас осталась самая интересная часть. Оу, гаряча? Гаряча, гаряча. Вот вы по музыке слышите? Так надо. Ні, ну його реально ковбасить. Може, це нерви перед весіллям? І так, представляємо, що хтось із гостей дуже сильно уже п'яний, бахнув шампанське, і ми отряхуємо шампанське. Хімчистка зараз дорога, да. Поэтому. Потом. Ніяких потом. От зараз у нас і запланована перша провокація. Так, включаємо музику і пробуємо те, що я тільки що показала. Перемога. А міг би шльопнути по попі. Ну, зручний момент. Але шльопав повітря. Щось не дуже я йому подобаюсь, як би не зажимав. Але це в нас ще не було головної провокації. І вона ось-ось. Давайте під зав'язочку на фінал зробимо щось спокійненьке, романтичне. Давайте, давайте, да. А що таке? Бобік зло? А ні-ні-ні, мій Бобік, ви ще не знаєте, на що він способен. Це натяк? Ви про собачку? Да, да, у мене срідбуль. Я поняла, так називаються всі собаки, які вдома гадять. Срідбуль. Ні, ну він дурогонить. Що відбувається? Там ручки. Мені це подобається вже. Красиво йдемо, спокійно, спокійно йдемо. Звісно, смотрим в глазки. Глазки смотрим. Невесті, да. Потім танцюєте стандартно. Нічого страшного. Вальс, вмієте танцювати? Ми попробуємо. Я боюсь за свої ноги. І... Да, давайте. Смотрите, ви наступайте на мене. Смотрите, просто... Окей, давайте я буду за мужчину. Я буду на вас наступати. Я делаю шаг. Раз, два, три. Раз, два, три. А ось версія вальсу Максима. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Ой. Класно, пішла воздушна акробатика. Ні, я розумію, що все це не радує Валю, але він, здається, просто дуркує. Проте час головної провокації.
Давайте так, после вот этого. Вот так, невеста ставит ножку. Уже, наверное, заметили? Да, я заметила, но у вас еще... Давайте вот принесите эти кубики. Вы должны будете эту подвязочку эффектно снять. А можно я зубами сниму? Зубами? Можно? Все, я не могу. Крис, подожди пока. Подождите. Валечка, это стоп или не стоп? Да, наверное. Я тягну час. Давайте просто сейчас включим красивую Окей. музыку. Невже у нас вперше стоп? Валечка, это точно стоп, Валь. Подождите. Крис, это не время. Валечка, мы останавливаем. Я досмотрю. Крис, мы продолжаем пока. Не смотрите, да? Давайте, Максим, попробуем без музыки. Ножка. Невже стягне зубами? Ну це перебор для жениха. Я... Что? Подожди. Что, объясни, ты можешь объяснить, что происходит? Валя, да почитай, почитай, что? Почитай. Вы меня развели, я вас развел. Что? Чуть постебался. В смысле постебался? Подожди, что можешь объяснить? Я прочитал его переписку с тобой. Где прочитал переписку? В телефоне у нее переписка. Ты переписывал по поводу проверки? Да. Ты читал нашу... Я знал, что это проверка на новом канале. Теперь зрозуміло, что то был просто стёб. Ну, это моя Валька. Ему не сможешь тебе ногу на плечо закинуть? Маячок, я посмотрел с тобой. На телефон он тебе послал маячок. Ты слышишь, у тебя жених? Подожди, это детектив, мне интересно. Что? А что произошло? Куда он делся? У тебя на телефоне маячок, ты знала? И через секунд 20. Это тебе. Не, ну Макс такой суровый чувак. Это тебе. Понервуватися і добряче офігіти. А я спочатку не можу зрозуміти, яка Валя, я не Валя, що відбувається. Подожди, а ким ти робиш? Мені просто тісно, маячки якісь ставиш. Якраз по поводу роботи. Заінтригована. Я поліцейський. Тож обличчя попросив закрити. Так, а поки що... Горько! Мені просто цікаво, як поліцейські весілля гуляють. Я не знаю, за там одну свідки, за діджеєм мігалки. Ну, я ж не знаю, тебе запросили, ти розкажеш. Розкажу, але спочатку розгадку фокусу. Як же у мене так вийшло? Все по-чесному, бач? Угу. Я її собі ховаю, кулачок сховала. Раз, два, три. А так, раз, два, три. Коли тобі показувала таку обручку, я робила такий хитрий маневр. Типу я закидаю в кулачок, а насправді... Закидала в цей кулачок. Тут стискала. Тут вже нічого не було. Так. Яка? Бо обручка тут. І коли я така раз, два, три. Я просто викидала її. Раз, два, три. Йоу. От така от магія. Коротше, бути пильними, щоб потрапляти тільки в любовні сітки, а не в сітки афористів. Дивіться в наступній програмі. Якщо перевірку на вірність... Ой, тут таке красиве ложе. Да, люблю спати з звіздою. Розходися з звіздою. Ні. Замовила старша сестра... Охреніть. То молодшу чекає шок. А кошечка хоче грати. Хоче страстно відблагодарити свого сусіда. Катька, сорі, прости, пожалуйста. Подожди, послушай. Это проверка на верность, и мы тут раскопали такое, что, честно говоря, мы сами в шоке. Та як продають дорогі смартфони? Ні, просто за 4 тисячі я, звісно, ну вони ж в магазині зараз 20 тисяч. За дуже нестандартну доплату. І зовсім не секс.